Голосування має відбутися без інцидентів. Напередодні виборів керівництво області розповіло, як оберігатимуть спокій Прикарпаття під час народного волевиявлення. Олег Гончарук попросив краян прийти на дільниці та віддав доручення забезпечити охорону громадського порядку. Ми спільно повинні дати можливість нашим громадянам зробити свій вибір. У разі виникнення позаштатних ситуацій чи порушень законодавства працівникам органів внутрішніх справ приймати усі необхідні заходи для їх розслідування і розкриття. У поліції запевнили, що вживають усіх необхідних заходів для забезпечення порядку на виборах. Зокрема, по області для цього буде залучено близько 600 правоохоронців та понад 360 представників громадськості. З сьогоднішнього дня виборчі дільниці беруться під посилену охорону озброєними працівниками поліції з розрахунку не менше 2 працівників на одну дільницю. 10 територіальних підрозділів головного управління Національної поліції в області будуть забезпечувати контроль за утриманням публічного правопорядку на території поблизу виборчої дільниці. Крім того, правоохоронці закликали відмовитися від провокацій під час виборів та нагадали, що за це передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.